максимальних швидкостей все ж таки Арсенал не вмикав. Зараз Жиру на ударній позиції. Олів'є Жиру. 1-0. Арсенал вже попереду. Жиру відмічався вдвічі матчі з Індонезією. Відзначається і у цьому поєдинку. Жиру, Красицький прийняв. Жиру забіг. Точна передача, удар, гол. Тобто нічого не видумували. І по великому рахунку, Олександр, я думаю, ти погодишся, якщо подивитися, не було ні швидкостей, нічого. Просто на класі, на пасі, і все. І... Російський стоячи, так почухав потилицю, закинув туди в напрямку Жиру. Той біг вільну зону і пробив з лівої ноги. Причому Жиру, то він шульга. Він правою рідко, коли б'є. А тут те, що треба, голкіпер як не старався, так і не дістав цей м'яч. Голкіпер Діон Хонсон, один із ветеранів теж цієї команди, і він є віце-капітаном.